Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох краян. І нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити дитячим майданчикам, а точніше – їхньому технічному стану. Дитячі майданчики. Безпечно чи ні там розважатися? Круглий рік вони користуються популярністю у дітлахів та їхніх батьків, але найбільший попит на них влітку, коли значну частину дня малеча проводить на дворі, а не у чотирьох стінах. Та це не дивно, адже користування ними безкоштовне, а графік роботи цілодобовий. Мова про дитячі майданчики, які є практично у кожному дворі, сквері чи парку. Однак чимало гірок, гойдалок та каруселей вже віджили свій вік, скаржаться краяни, а технічний стан деяких потребує ремонту. Тетяна з донькою приходять на дитячий майданчик, що у парку імені Чекмана, двічі на день. Дівчинка знає, що на цій гірці треба бути обережною, бо немає дошки. А хмельничанин Валерій Басистий просить комунальників звернути увагу на фундамент турніків, що у дворі Кам'янецької, 67. Просьба к нашому комунальному підприємству зробити от эту вот лестницу. Ви посмотрите, внизу бетон, діти забираются на эти лестницы. Были случаи, когда падали и ударялись спиной об этом. Травмировались, короче. Что надо сделать здесь? Обыкновенно приложить чуть-чуть ума и порядочности. Разбить вот этот вот бетон, сделать коробку, засыпать песком или тырсой, и вся проблема решена. А скажи, будь ласка, чи хтось падав тут з дітей? Так, да, з дітей падали. Падала і моя онучка. Здесь перелом руки було у неї. На балансі хмельницьких ЖЕКів 260 дитячих майданчиків. А ще ж є у парках, скверах, у підпорядкуванні ОСББ, чи як згадка про того чи іншого кандидата у депутати. Хто ж за які дитячі майданчики відповідає? Внизу будинків, які є на балансі міської ради або ЖЕКів, відповідають балансоутримувачі, тобто ЖЕКи. Поблизу багатоповерхових будинків, які є у власності ОСББ, де створення ОСББ, відповідає голова ОСББ і правління ОСББ. Поблизу будинків багатоповерхових, які створені житлово-будівельні кооперативи, відповідає голова житлово-будівельного кооперативу. Поблизу якихось там приватних секторів, там відповідає або голова самоврядування місцевого, якщо то створювалися і ті майданчики будувалися за кошти міської ради, або ніхто не відповідає, якщо їх поставив хтось просто і за надії на те, що за нього хтось колись проголосує. Ті дитячі майданчики, які будуються за кошти міської ради, будуються згідно проєктно-кошторисної документації. Перед початком будівництва береться декларація на початок будівництва, потім, коли він здається, декларація про завершення будівництва, майданчик повністю є ліцензований і його можуть прийняти на баланс. Те, що якийсь депутат в якогось іншого дядька в підвалі зварив, пофарбував і поставив, не може братися на баланс як безпечна споруда, тому що вона не є перевіреною. Але ж дітям не розкажуть, що ось це на балансі ЖЕКу, а це ось безхозне, от там власть, ну, власть. Якось ж треба. Чому не розкажеш? Чому не розкажеш? Ну, невже, ну, ніхто не відміняв того, що за долю дітей відповідальні їхні батьки. І, ну, а хто має розказувати дітям про те, що чи безпечно, то чи небезпечно? Батьки мають оцінювати ситуацію, яка там є. І коли мешканці перестануть купувати за такі дрібні подачки, як дитячий майданчик, лавочки чи ще щось, відповідно його перестануть ставити. Але можливості зрізати незаконно встановлені немає, тому що коли ти приходиш там керівник ЖЕКу або якась інша структура про те, щоб знести ту незаконну будівлю, то мешканці міста, мешканці того будинку розказують, що це добрий дядюшка депутат його поставив і його не можна зносити. Але, ну, не дивлячись на це, все одно там керівництво ЖЕКів їх фарбує, їх там підварює, там, бо є вже майданчики, яким є 10 років, які встановлені безхозні. Тобто за ними все одно догляд ведеться, але на баланс їх взяти немає такої можливості. У комунальному підприємстві «Парки і сквери», в підпорядкуванні чиєму знаходиться парк Чекмана, так, відповідає саме комунальне підприємство «Парки і сквери». Парк імені Шевченка, парк імені Франка відповідає підприємству по заданому будівництву.
Дендропарку також там зелене господарство відповідає. Ми вирішили поцікавитись у відвідувачів скверу імені Шевченка, що вони думають про стан хмельницьких дитячих майданчиків. По всім майданчикам не можу вам нічого сказати, бо більшості ми тут відпочиваємо. Тут наразі досить гарно. Багато різних гойдалок, гірок. Досить весело їм. Немає нарікань. Безпечно, потрібно просто слідкувати за дітьми та й все. Головне. Не зовсім безпечно, але вже порівняно з іншими роками, то вже набагато краще. Дитячих майданчиків незадовільний стан у парку імені Чекмана. Там просто ці, що раніше будували ці для дітей металеві ті конструкції, то вони майже вже всі розвалюються і потребують і ремонту. Я знаю, що в Києві є пластмасове все, і підґрунтя теж є м'яке. Ну, можна краще. Ну, так як було в торік, то краще, ну, значніше, так як ми були. Ми тут з заїздами, ми з полону самі. В цьому році кращий. Обично були всякі ці вертушки ламані, недоглянуті, рипіли, скрипіли, було страшно сісти на ту гойдалку, а тепер ні. Бажано, щоб був краще, але в даному випадку, в цьому парку, то для дітей це велика розвага, і тут є де відпочити, де вони можуть побігати і голубів покормити. Я вважаю, що на даний час стан задовільний. Технічний стан дитячих майданчиків перевіряється двічі на рік. Восени при підготовці до осінньо-зимового періоду переглядається і весною. Перед початком літнього сезону також йде огляд. І в ЖЕКах майстри, за якими закріплені там певні будинки, мають щоденно робити обхід і оглядати як свій житловий фонд, так і стан прибудинкової території, так і стан дитячих майданчиків. Тому що ми розуміємо, що доволі часто на дитячому майданчику ввечері може веселитися якась доросла компанія і залишити там якісь подарунки, і бите скло, і, можливо, якісь обірвані конструктивні елементи. В такому випадку майстер ЖЕКу має про то повідомити керівництво. Вони мають визвати ремгрупу і відремонтувати або забрати небезпечний майданчик. В парках і сферах також є майстри, в парках і сферах також є головні інженери, які мають його в залежності від експлуатації кожен день проходити і дивитися візуально, так, що там відбувається. Всі майданчики, які зараз діючі дитячі, вони всі знаходяться в справному стані. Тобто будь-який майданчик, до якого виникають питання щодо його небезпечності, він або зноситься, або ремонтується. На початку вересня минулого року на одному з дитячих майданчиків Хмельницького стався жахливий випадок. Після з'їзду з гірки маленька дівчинка залишилась без мізинця. Винних не знайшли. На той час скарг від мешканців з приводу цього майданчика не було. В ЖЕКа немає можливості дізнатися, чи є десь на якомусь майданчику негаразди самому, якщо хтось не поскаржиться. Як тільки стало відомо, що щось сталося, то ЖЕК відреагував, там усунув недоліки, взагалі ту гірку було зрізано, там покладено для проведення будь-яких перевірок, так вона там довго тривалий час лежала. Ці обставини перевірялись міліцією, там перевірялась потреба в порушенні кримінального провадження. Ми проводили внутрішнє розслідування щодо даних обставин. Як вияснилось, там які негаразди були з тою гіркою, от борти самої гірки в одному місці були вигнуті, і так це було штучно, десь, можливо, дорослі діти там грались. Там з'явилася щілина між бортом і дном гірки. В це місце там і потрапив палець там, дівчинки, яка спускалась. Чия вина? Ми шукали, а хто повинен був би там за це відповідати. Поліція не встановила ознак там кримінальних правопорушень в діях працівників ЖЕКу. Чому не встановила? Тому що в їхніх повноваженнях щоденної перевірки немає цих майданчиків. Після того випадку ми обстежили комісійно всі наявні у нас майданчики, усунули недоліки, які були виявлені на той час. І намагаємося час від часу, крім от, передбаченого там раз в півроку перевірки,
ми ще так об'їжджаємо, ще там додатково дивимось. У травмпункті Хмельницької міської дитячої лікарні розповідають, на майданчиках діти травмуються впродовж року, однак найбільше звернень – влітку. Часто мамочки виходять гуляти з меншими дітьми, увлікаються обговоренням якихось подій, не звертаючи увагу на дітей, які починають лізти як не на гойдалку, то на драбинку і звідти падають, отримують травми. Найважчі травми, мабуть, це все ж таки черепно-мозкові травми, які отримують діти внаслідок неправильного гайдання і ігор біля гойдалок, коли гойдалку розгойдують максимально, і потім діти стараються перебігти чи підлізти під гойдалку і отримують значні травми. Велика кількість травм – це коли на каруселях, які стоять в дворі, діти намагаються розкатати ту карусель, потім її зупинити ногою і отримують травми ніг, коли нога попадає під карусель. Падіння з висоти, тобто старші діти падають з турніків, падаючи, чи вилазять на них, не падають не від того, що вони починають підтягувати і займатися спортом, падають від того, що вони намагаються вилізти і показати, хто з них кращий, хто сильніший, і вилізти. Маленькі діти лізуть на драбини, які стоять в дворах, і за неуважності батьків отримують травму при падінні. Причина того, основна, я вже казав, це є порушення контролю батьків за дітьми. Говорити про причину благоустрою і технічного забезпечення, ну це тема стосується, мабуть, комунальних служб, які мають за цим спілкуватися, дивитися і контролювати. Куди ж звертатись, якщо є зауваження щодо технічного стану конструкції на дитячому майданчику? Є дуже класний додаток «Відкрите місто». Він працює, ви фоткаєте проблему, кидаєте відкрите місто, вам не треба шукати балансоутримувача, хто за то відповідальний, модератор знаходить відповідального, йому пересилає, відповідальний реагує і пише, або усуває, або в процесі тої роботи, якої воно відбувається, і що треба, щоб його повністю усунути, скільки часу на це треба. Дуже багато залишилось дитячих майданчиків, які були знані експлуатацією разом з будинком. Тобто є майданчики, яким 30-40 років, і кожного року проводиться їх заміна і демонтаж. Цього року, наприклад, за кошти міської ради буде встановлено 21 дитячий майданчик на території міста Хмельницького. Вартість кожного такого дитячого комплексу буде коливатися в районі 50 тисяч гривень. Ну і поступово оновлюємо все, що було зроблено багато-багато років назад. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!